першу чергу хочу звернути увагу на те, що сьогодні, як і минулого тижня, 8 класів одеських шкіл закриті на карантин. Така ситуація викликана тим, що більш ніж 30% учнів цих класів хворіють на гострі респіраторні захворювання, серед яких є випадки не тільки простудних захворювань, а й вірусу Коксакі. Тому, звичайно, оскільки це досить хвороба, яка лякає наших батьків, звертаємо увагу в першу чергу на необхідність дотримання вимог соціальної відповідальності, на необхідність того, що якщо дитина має будь-які прояви острих респіраторних захворювань, навіть якщо мамі здається, що тут немає нічого страшного, що це якісь залишкові явища, просимо не відпускати дітей з такими ознаками до навчальних закладів. На превеликий жаль, у випадку, якщо медична сестра або класний керівник побачить, що дитина має такі ознаки, вони будуть змушені помістити до ізолятору медичного пункту і викликати батьків і повернути дитину додому. Звичайно, ніхто не має права виганяти дитину зі школи без супроводу дорослих, тому не наражайте себе і дитину на неприємну ситуацію, нехай доліковується вдома. Якщо дійсно у дитини, такі питання задають нам батьки, є кашель, який має якийсь залишковий характер і не є небезпечним для інших дітей, то, будь ласка, довідку від лікаря, яка підтверджує, що дитина не несе небезпеку для інших дітей і сама може безпечно відвідувати навчальний заклад. Тоді її буде прийнято до навчально-виховного процесу. Будьте добрі, ще раз, якої болезні йде річ? Річ йде о вірусному заболіванні, о простудних заболіваннях, о вірусі Коксакі. Это вірус, это тоже ОРВІ. Это заболевание попадает в категорию острых респираторно-вирусных заболеваний. Симптомы такие же, как у гриппа. Отличие внешне – это сыпь на, обычно на ладошках. Ну, это достаточно сразу, чтобы не сеять панику. Такое заболевание встречается среди наших детей. Мы его регулярно встречаем в садах и в школах. Это как ветрянка. Вот если оно случилось, то, как правило, достаточно серьезное количество людей им заболевает рядом, потому что оно быстро распространяется. Но, тем не менее, оно достаточно часто происходит в детских коллективах. Поэтому делать из этого какую-то сенсацию и нечто из ряда вон выходящее не стоит. Это бывает.